Недалекоглядність або ж свідома провокація. У бібліотеках військових частин України виявлено видання, в якому йдеться, далі я процитую, опанування Криму татарами та одночасне знищення ними української державності над Дніпром було головною причиною, що Україна не змогла закріпити своєї незалежності. Книжка називається «Україна і Крим в історичних взаєминах». Її вперше було видано у Лондоні у 1983 році. Автор Сергій Мельник. В Україні цю книгу несподівано перевидали вже у 2015 році, тобто після анексії Криму та на другому році війни з Росією. Більше того, перевидавали за державний кошт на замовлення Держкомітету з телебачення та радіомовлення. І у спеціальній рубриці «Бібліотечка українського воїна». 8 тисяч екземплярів доправили по всіх військових частинах. Таким чином, вважає журналіст і ведучий телеканалу АТР Айдер Мождабаєв, серед військових формується образ ворога не у вигляді російських окупантів, а в образі корінного народу України. На думку Мождабаєва, ця книжка спрямована на розпалювання міжнаціональної ворожнечі між українцями та кримськими татарами. Тож це видання необхідно вилучити з обігу. Нечто подобное про крымских татар я читал только в советской литературе, исторической, так называемой, которая выставляла крымских татар всю жизнь врагами, людьми, которые хотят во благо Турции отвоевать Крым у Советского Союза. И мы хотим знать, кто принимал решение о выделении средств. Мы требуем, что ее нужно изъять из библиотек военных.